Незламна країна, незламні українці. 223-й день нашого протистояння повномасштабному російському вторгненню. Будемо говорити далі про репутацію і про втечу росіян з Росії. З нами на зв'язку Валерій Клочок, політичний експерт. Пане Валерію, вітаю вас. Вітаю вас. Пане Валерію, зламався в нас вчора Ілон Маск. Є маса теорій, чому і для чого він написав те, що він написав. Ви до якої думки схиляєтесь? Мені складно сказати. Справа в тому, що якщо дивитися взагалі життєвий шлях Ілона Маска, він дуже неординарна особистість, ну відверто кажучи. В нього були в житті різні періоди злету, падіння, так далі, тому подібне. Тому вважати його врівноваженим доволі складно. Всі талановиті люди не врівноважені, тому я думаю, десь у нього відбувся психічний збій. Ну, не більше того. І це перший момент. А другий момент – це на тлі того, що він неврівноважений, да, психоемоційно, він до того ж не розуміється на політиці. Але для нього тема, ну, вона якась там, ну, хайпова. Тому я думаю, що він швидше її проюзав. Да, він влетів приблизно вчора, вибачайте за це слово, на мінус 15 мільярдів. Ну, для нього, знаєте, на тлі, там, коли він має плюс 200 їх, то 15 не така велика проблема. Але не виключає того, що він просто адекватно не оцінює ситуацію. Про його зв'язки там із Трампом, з республіканцями, я вже чув там 100 разів ці повідомлення, але я поки що в це не вірю. Тому говорити про те, що це було якимось чином свідомо зроблено для того, щоб ні. От просто якийсь там психоемоційний стан, не більше. Неврівноваженість. Я думаю, що саме така історія з ним. Нам просто не те, що там варто забути про Маска, а треба перегорнути його. Да? Ми, знаєте, от швиденько робимо в цьому сенсі свою справу. От вчора мені сподобалося, швиденько всі об'єдналися. Я в цій частині згадую дійсно мем, який гуляє з початку широкомасштабного вторгнення, де нібито Янукович каже, нібито Путіну, каже, ти з ними не зв'язуйся, бо тобі, ну, а далі ви всю цю тезу знаєте. Так само і Маск. Він вчора побачив, ну, це ж порівняння, наприклад, його. Їх там втричі по чисельності більше, він має на увазі, там, мобілізованих може бути. Ну, він просто не розуміє це, те, що відбувається всередині, коли навіть дітям розповідаєш, вони просто регочуться з цього. Втричі, хоч і в 5 разів більше, да, тих буде мобілізований, не є це зараз проблеми. Тому, швидше за все, це просто якийсь черговий хайп Маска, який не пов'язаний з його психоемоційною врівноваженістю. Це десь збій пішов у нього в голові. Ну, так, але знаєте, пане Валерію, який був плюс у цій вчорашній вечірній історії? Це неймовірна консолідація українців і наших західних партнерів. Від президента, там, радника президента, західні політики з країн Балтії, прості українці, об'єднання НАФО, журналісти, там ціла купа, вони за пару годин стільки принесли, так би мовити, корисної інформації пану Маску, що навіть його цей от комент про бот-атаку нічого не зробив йому, ну навіть ніяк не допоміг. І я так розумію, що ця історія триває і триває досі. Справа в тому, що ви зараз класні кадри показуєте, де він курить марихуану, це ж абсолютно зрозуміло. Я не те, що там проти цього чи за цього, да? Ну, от людина собі знаходить там якийсь момент релаксу чи ще чогось. Да? І я далекий від думки про те, що ти під вживанням легких наркотиків можеш адекватно там діяти. Я написав з цього приводу пост, що коли ти випив, краще поклади телефон. Тобто не користуйся ним, бо ти пишеш маячню. Я вже неодноразово зустрічав у соціальних мережах, коли там люди під впливом наркотичних або алкогольних засобів пишуть реальну маячню. От я не виключаю, що він вчора був під впливом таких наркотичних засобів. Те, що ми об'єдналися, він не об'єднав. Він просто вкотре став приводом показати ще раз світу, які ми вже є. Да? От просто. Ми такі вже давно. Ну, я більш ніж переконаний, що 24 числа ми реально дуже плідно працюємо на знищення рашистів. І він не став, знаєте, ще одним фактором об'єднання. Ні. Він просто став як маркером того, що ми дійсно такі є. І світ консолідований дуже потужно. Можливо, він навіть там і побачив для себе, ще раз переконався в цьому. Але ж він не політик, він бізнесмен. Я чув таку вчора, читав конспірологію, де якогось колег мовляв, та це там пов'язано з його бізнесовою діяльністю. Та слухайте, я розумію, що це поєднано. На тлі такої заяви акції падають.
Зараз заспокоюється. Так, почекайте, пане Клочок, так там так акції почали падати ніби до, а відповідно до цієї теорії, про яку ви кажете, що акції Тесли почали падати, і він зробив цю заяву, це не розраховано на українців, взагалі це там на внутрішню аудиторію, щоб не говорили, чому в Тесли пішли акції вниз, а говорили там, подивіться, що Маск сказав. Зараз багато версій гуляє, я читав також, це типу до, там, типу після, чи типу зараз, ну, друзі, знову ж таки, ми зараз що угодно можемо за вуха дотягнути, але ну, накидати да, йому цих речей. Але в мене все рівно в голові не вкладається, чому ти як бізнесмен лізеш політичні питання. Ну, це реально ну, дурня повна. Тому я й кажу, що це не про бізнес. Це моє враження, якщо ви запитуєте. Це просто про неадекватність Маска в цій історії. Чому він потім дописує в коментарях, та ні, я підтримую Україну, ми там 80 мільйонів дали, послухай, а чи ти не мільярд дав? Тебе їх 200 з лишнім, да? Це що? Ні, ну почекайте. Ну міг би дати мільярд? Міг би. Не проблема взагалі. Найбагатша людина світу. У нього статків ну, майже так само, як в Росії ВВП. Державний бюджет, перепрошую. Ну трішки менше, да? Там приблизно на 100 мільярдів. Але ж для нього це ж не питання. Ну допоміг би. Тому це все довкола реально, там, можливо, чи бізнесу. Це не про політику. От він просто неадекватний. Під впливом чого це він зробив? Можливо, надивився з Капієвої. Можливо, надивився там Симоньян. Я також цю ну, Рогозина, да, в нього часто там дискусії з Росією були. Але це ж ніяк не, ну, не змінює самого Маска. Ну от Маск, я не випадково казав, подивіться його життєвий шлях. От реально. Ну це ну, складно уявити собі, що людина може бути там стабільна. Да. Він імпульсивний, ну він талановитий. Ну кажуть, всі талановиті мають поганий почерк або погані звички, або ще щось, вони неадекватні там, і так далі. Ми ж чули про це неодноразово, там психотипи. От Ілон Маск такий він. От. Що а як це думає? Так, що російська пропаганда не взялася, не вчепилася за цю історію? Чому не вчепилась? Та не чекайте, Скабієва відразу відрефлексувала. Я коли там писав пости по себе в Телеграмі, да, і дивлюся, вона ж в мене підписаний, вимушений, висвічується, тим паче думаю, чекаю фідбеку. Є, все. Вона ж спочатку в штопорі була, ну перепрошую. В неї був когнітивний дисонанс, вона не розуміла, що відбувається. І перший пост їй був дуже обережний. Вона, ну, точно це, якщо говорити про неї. А вже потім вони підхватили цю тему, почали розповідати, що Маск підтримує, Медведєв почав там дописувати. Тому дійсно, що вони були, вони використовували це. Але коли з'явився невеличкий відкат, мовляв, все з Росії ж не допомагає, то це так історія. Але, друзі, це, знаєте, от фрагментально ми зараз з вами поговоримо. Сьогодні, вчора активно говорили. Інтереси аудиторії справді великі, да. Сьогодні трішки поговорили. Ілона Маска добре зачмирили. Акції продовжують падіння. В нього ну реально по року по цьому у нього у Маска мінус 45 мільярдів. От втрат у нього це великі втрати. Ну навіть враховуючи на те, що у нього на те, що в нього плюс 200 мільярдів. Тобто в нього капіталізація суттєво падає. Він робить щось не так. Він шукає шляхи. Можливо, це і про бізнес. Але якщо ну дивитися далі, то ця історія вона затухне. Вона буде історія про Маска. Він нам уже зрозумілий. Він не адекват, він не політик. Да? Він не адекват в політиці, він не політик. Тому я думаю, що нам його варто перегорнути отак просто і йти далі. Чи він попливає на процеси суттєво? Ну він навіть в Сполучених Штатах Америки не може попливати. До останній його скандальний спір, суперечка із Трампом. Да? Чи Трампу йти в президенти, чи не йти? Бо він каже, він підтримує республіканців. Ну, де його підтримка? В чому вона ця підтримка? Ну, може, якось опосередковано, то да, але вона не явно виражена. Там не про те історія. Ну, звісно, ще за вуха притягуючи, мовляв, на орбіту він буде виводити там якийсь космічний корабель, де в складі цієї групи є росіянки і так далі. Ну, зараз дійсно будуть нанизувати. Так само, як ця історія з ядерним шантажем. Типа Росія ні при ділах, розумієте? Типу вони щось випробовують, типу кудись вони переміщують і так далі. Ну, це і ПСО класичне. А Маск – це не і ПСО. Це просто десь окурнув, вибачте, вколовся, понюхав, напився, не поклав своєчасно телефон в ту шухляду, в якій він мав лежати, щоб його не чіпати. Розумієте, бо кажуть, та за нього писали прес-секретарі або там ще. Я вас прошу, друзі. Ну, видно, що він щось писав.
Ні, я думаю, що це точно він писав. І була ще думка, що відносно притягнута за вуха, що раптом Маск говорить, як там середній американець, але там місяць назад проводили Chicago Council, здається, опитування, де американці кажуть, що ні, вони готові терпіти там навіть інфляцію, погіршення свого економічного стану, але щоб Україна не поступалася територіями своїми і ніякої там капітуляції України, що прості американці готові, щоб Україні допомагали до повної її перемоги, тому ні, там ніякий середній американець, умовний трампіст, не має цієї думки, яку висловив Ілон Маск. А пане Валерію, про російську опозицію ще трошки, лібералів так званих, хотіла поговорити. Це перед... Ви мене просто злякали щойно, коли сказали про російську опозицію. Думаю, де? Вибачте, ні, друге за жалюгідністю явище у світі — російські ліберали. Це була історія про Каца і про Соболь. Кац теж там в Твіттері оскандалився, розказуючи, що російська опозиція нікому нічого не должна, а особливо українцям, і не можуть українці вчити, значить, росіян, як свергати режими і всі ці речі. А Любов Соболь вийшла з відеозверненням якимось, де дуже сильно обурювалася, як розкрали російську армію, що от тепер голі босі росіянські чмобіки змушені голими босами їхати в напрямку України. Тобто вона не казала про те, що не треба їхати з війною в суверенну іншу незалежну державу, а обурювалася тим, що жуліки і вори розкрали російською армією, тепер вона не може якісно вбивати український народ. От в цій ситуації мені дуже схожа історія з Дагестаном. Там почалися акції протесту. Я дуже пильно за ними слідкував, підписався на всі їх телеграм-канали, мені було цікаво, чим це завершиться. У мене були сподівання, що, ну, можливо, да? Але шукаю риторику, коли ж ви врешті-решт скажете, що не можна вбивати українців. От, ну, де ця фраза звучить на мітингу? Вона постійно звучала в іншому контексті. Чому ви нас забираєте, нас там уб'ють? Синів уб'ють, вони доказують це дуже емоційно, яскраво. Вони пішли на війну без зброї, зброї немає. Як це так, їх б'ють? Та ну, ви ж повинні розуміти, як на мене, що риторика абсолютно має бути інша. І всі ці акції протесту, які почалися з 21-го числа на болотах, я по-іншому зараз, вибачте, не можу сказати. Вони ж проходять під гаслом «нєт мобілізації», а не «нєт війні». Були дуже поодинокі випадки, коли говорили про те, що вони не хочуть цієї війни. Але чому вони не говорили з 24 лютого про це? Чому вони не говорили з 14-го року про це, коли їхні війська анексували Крим, коли їхні війська війшли на територію Луганської, Донецької області, почали там вбивати мирне населення? Про це вони якось вже забули, всі влаштували. А тут, коли торкнулося кожного, то так. І в цій частині, друзі, щодо Соболєвої, щодо Каца, вони також говорять про цікаві речі. Бо сьогодні один із депутатів Соціалістичної партії Російської Федерації, Держдумі, да, який там засідає, зробив коментар. Я поки що один тільки його знайшов. Всі решта мовчать. Стосовно фінансування національної оборони, так вони пишуть, безпеки на наступний рік у державному бюджеті. Нібито там величезне збільшення фінансування. Так, є збільшення фінансування, але на силові органи, а не на армію. Армія отримає на 30% менше грошей. Так, вони більше там переправляють на військово-промисловий комплекс, на обороноздатність, але не на армію. І утримувати цих мобіків нема за що. Сьогодні вже шириться звернення відео, дуже багато. От, наприклад, сьогодні там Омська область опублікувала. Вчора ми там бачили інші регіони, які публікують, де на вулицях ночують ці мобілізовані. Вони правда обурені тим? Я же це так, ми готові йти, а тут така, вибачте, опа, виявляється в їхньому державному бюджеті, в їхній країні. Адміністрація і всі інші представники керівних органів, вони не дбають про них, абсолютно. Їх вчора ще влаштовували такий спосіб життя, а сьогодні ні. В них риторика абсолютно інша, тому справді це не про опозицію російську. Це оцей лібералізм в найгірших його проявах. І я кажу завжди, не слухайте цих російських лібералів, тому що вони не знають, як робити, вони не знають, як зносити режим, вони неправильно формують посили. Бо замість того, наприклад, що в мільйон майже втік чоловіків з Росії, майже мільйон, вони малися там залишитися і малися, правильно, як сказав Кац, треба було закрити. Тут я його підтримую, правильно, що закрили, риторика тільки інша. Всі кордони, сидіть всередині і думайте, поки вас призвуть. А тут будуть вас знищувати. Може, тоді у вас зміниться якось там, вибачте, волна в мозгу буде працювати дещо в іншому напрямку.
мене, але ж тут, чесно, пане Валерію, просто не дратує. Ну, по-перше, Кац сидить в Ізраїлі, і тільки йому там щось починають приходити, він одразу дістає, як йому сказали, литовський журналіст йому сказав, дуже вигідно діставати карту. Я єврей, не можна мене ображати, саме тому я заховався і в Ізраїлі. Але проблема ще оцих от російських біженців, те, що коли вони тікають в світ західний, вони несуть собою цей русський мір. І як західний світ би мав нарешті зрозуміти, що не треба приймати русських біженців? Я не можу вам дати відповідь на це запитання, тому що для себе, ну як, однозначно, моделюю, чому вони це роблять. Ну, от, до прикладу, стосовно санкційної політики, я як приклад просто наведу. Справа в тому, що є територія, на якій проживає 147 мільйонів осіб загалом, так? І якщо, наприклад, ввести санкції, якими просто, ну, покласти економіку, так, то кількість біженців із Росії буде не мільйон чоловік, як я сказав, а 10, 15, 20 мільйонів. І оця вся маса, вона побіжить куди? В Європу, в країни, де є їжа, є де засоби для існування. Тому зараз, наприклад, от остання ідея щодо обмеження цін на нафту, бо я також, ну, довго для себе не зважаю, це мудре рішення. Обмеження. Тобто зберегти їм можливість робити за хліб. От працюйте за хліб. Просто щоб ви не тікали. Да? А стосовно, от, чому не закрили, ну, знову ж таки, окремі країни закрили. До прикладу, бо ви правильно говорите, та сама Грузія, Казахстан, ну, в Казахстан 100 тисяч виїхало. Да, їх ходять там, типу, строять рядами, але ж ви всіх не переловите, бо це теж є певна небезпека. Да? Саме русифікації. Не асиміляція, а русифікації певної частини населення і формування іншої риторики. Бо ми ж кажемо з вами, що типу руська є опозиція, вона говорить в риториці Російської імперії. Можливо, не про Путіна, але все ж таки вони не говорять на реальні речі, вони не дають їм конкретних ознак. Того, що це йде війна, з метою якої є вбивство за національною приналежністю, а це геноцид. Вони цього визнавати не хочуть, мовляв, ні. НАТО їм там чим-то угрожає, видите ли. Так само і тут. Я, ну, знову ж таки, політику Європейського Союзу в цій частині, знаєте, там, гуманізму і так далі, тому подібне, можу чути, але не сприймаю поки що до цього часу. Тому дійсно мені таке рішення, воно є малоадекватним. Просто-напросто, закрити кордони, приїхали, ви отримуєте повістки, йдіть. Може тоді, якщо не доходить через голову, як кажуть, діде через ногу, ноги через спину, через інші частини тіла. Більше швидше ви почнете думати, якось діяти. Бо, ну, якщо гіпотетично уявити, оця кількість населення, яка втікла чоловічого сьогодні з Росії, вона просто-напросто б розвернулася і побігла в сторону Кремля, то їм би навіть фізично робити не треба було нічого. Вони просто б затоптали той Кремль і все. Нам навіть коктейлі Молотова не понадобилися. Путіна там би не було, і вас би ніхто не мобілізував. Це дуже просто, на поверхні. Абсолютно. Але, ну, ментально вони поки що до цього не готові. Тому шкода, що Європейський Союз не закрив. Тут я якраз не підтримує це рішення. Хоча по санкційній політиці, повернуся назад, хід думок правильний, але дуже повільний. Треба швидше вводити обмеження цін на всі енергоносії, в першу чергу, щоб зменшити такий спосіб дотування державного бюджету Російської Федерації. Це робиться, але чому не робиться? Знову ремарка невелика, щоб завершити думку. Вони самі себе, Європейський Союз, загнали в капкан. І вони в такий спосіб не можуть сьогодні переорієнтуватися дуже швидко. Про це ми говорили дуже-дуже багато років, ще 14, навіть раніше. Ну, задати «Північний потік-1», який почав будуватися ще в 10-му році. Пане Валерію, Рада Федерації знову одностайно схвалила приєднання оцей от парад анексій, так само, як це робила і Держдума, тобто там нічого нового, але їх починають питати, так почекайте, а Лиман, що вже вийшов із складу Російської Федерації, а ні, там вон Херсонщина теж вже якось, ну, починає потрошку виходити, що ж ділять, як же бить? Адміністративні межі вони поки що ж не визначили, там інша історія. І те, що ми говорили з вами кілька днів тому, що цим рішенням вони себе заганяють ще далі в глухий кут, ну, мені видається на свідому провокацію Путіна. От не від Путіна, а Путіна, спрямовану проти Путіна. Тому що от зараз кожне рішення лише ускладнює його положення. Ускладнює взагалі його, точніше,
нівелює його можливості утримання при владі. Так, він направляє більше грошей на силовиків, так далі, тому подібне. Але ж всі розуміють, що зараз всіх собак невдачі треба на когось вішати. На кого будуть вішати? На Путіна. Тим паче, зверніть увагу, ми ж говорили з вами щойно про мобілізацію, там проблеми з розселенням, фінансуванням, харчуванням, забезпеченням. Колосальні проблеми. Це вже очевидний факт. Мільйон вони фізично не зможуть погодувати і втримати. Не зможуть їх. Будуть нехай поодинокі бунти, але вони будуть, вони підірвуть стабільність. Те саме зараз відбувається цією типу анексії. Ну це, як на мене, навіть в логіці Путіна ідіотизм вищого ґатунку. Просто вищого. Оця зараз інформаційно-психологічна операція з типу ядерної зброї, яку заперечує Пісков. Це також нагнітання ситуації до того моменту, коли просто для Заходу розв'яжуть всі руки. Абсолютно вже всі. Просто всі можливості для зміни режиму Путіна будуть відкриті. І мені так здається, що я повторюю цю фразу, я говорив вже кілька днів тому, що саме це зараз і відбувається на Росії. Зараз політична еліта через тупість Путіна, користуючись тупістю Путіна в чому сенсі, маю на увазі його впертістю, по-іншому сказати не можу, не наполегливістю, а впертістю, формує ситуацію таким чином, щоб створити передумови для його зміни. Але тут дуже правильно ви говорили про типу руську опозицію, якої там є, да, за визначенням. Кого ми отримуємо навзамін? Оце питання. Це вже якась дискусія інша. Але оці всі рішення, які зараз проходять, так мені видається, що в цій парадигмі. Звісно, я малюю там ситуацію, наголошую, не ідеальну для нас. Тому що ми не знаємо, хто, як буде, які рішення будуть ухвалюватися. Але те, що можуть зараз такий спосіб припинити війну на умовах Заходу росіяни і стабілізувати там до певної міри на якийсь час, да, взагалі і економіку Росії і так далі, тому що вона навіть прогнози Росії кажуть, що в них ВВП почне різко падати там до 1.5-2% по року. Це ж плюс, звісно, але це ж не розвиток, це стагнація фактично. Тому проблеми там є, розуміння цих великих проблем. І наостанок, чому я так говорю, аргумент. От давайте ми собі згадаємо картинку 30-го числа. З ким Путін вийшов на публіку світову? Кого він тримав за руки? 4 колаборантів, зрадників, яких не визнає ніхто, крім Північної Кореї. Це вирок. Як на мене, це просто вирок самому собі. Так і не зіграла карта з такою, знаєте, як мотиваційною мобілізацією росіян, що от тепер у нас нове отечество, бо ми ж приєднали оці от ісконна а-ля губернії, вони ж довго не могли придумати, що ж це, так ми приєднуємо що, Новоросію, губернію, ДНР, що ми приєднуємо. І от, ніби ось у нас нове отечество, враг у ворот, ми всі оточені НАТО, з усіх кущів сидять поляки, як розказують їхні пропагандисти, а не вийшло. Умовний росіянин в пабліку пише, а чого я должен за Херсон умирати? Ви знаєте, там навіть не така риторика. Багато хто говорить, так, ми готові, ми будемо йти. Я не випадково зараз саме дуже пильно слідкую за тим, як відбувається процес мобілізації. Там навіть процес призову до строковиків, 120 тисяч, він відтермінований на місяць. Він мався початися 1 жовтня, а почнеться 1 листопада. У них не вистачає ресурсів утримувати цю всю групу величезну призваних чоловіків. Ще раз говорю, це не так просто. Наприклад, хто служив у великому там війську, да, той знає, що це таке. Реально, коли там навіть 10-15 тисяч народу, я ж не говорю про 100 навіть, це вже проблема. Їжа, побут і так далі, це дуже серйозні речі. Так от, відтермінували. А тепер, коли ви зараз будете, я знаю, більш ніж переконаний, що ви слідкуєте за цими подіями, зараз з'являється все більше і більше відеоматеріалів із правдивою інформацією про те, як насправді воює Російська Федерація. От буквально сьогодні я переглядав 10-хвилинне відео, яке знято на одному кадрі, тобто не вимикалось, ні обрізок, нічого, абсолютно видно, з тими, кому вдалося втікти з-під лиману. Вони розповідають представники цих квазіреспублік, що російські війська втекли, а це населення ЛНР, ДНР так зване, їх взагалі 3 дні ніхто не годує, їм не виплачують заробітну плату, пособія з іюля, так сказано, і так далі. Тобто нічого абсолютно. І вони приїхали до якоїсь військової частини, 3 доби вони не можуть туди зайти, їх не пускають. Це ті, кого мобілізували. Вони в такому самому статусі тих, кого зараз мобілізували росіяни. І оця правда, що зараз виникне, це буде навіть страшніше, ніж соціальні мережі. От я не випадково говорю, що в російській армії серед мобілізованих почнуться бунти.
і бунти через те, що російська економіка не спроможна буде утримувати таку велику чисельність мобілізованих, утримувати цю армію. Це є найголовніший виклик сьогодні для Путіна. Я, звісно, ну якось мені в голові не вкладається, ну хіба ти цього не бачиш? Звісно, може не бачу, може не бачу, пане Валерію. Ну, тоді мені його не шкода, повірте. Мені нікому його зовсім не шкода Путіна. Я думаю, абсолютно, що і Путіну не шкода Путіна. Дякую вам дуже, пане Валерію. Валерій Клочок, політичний експерт, був з нами на зв'язку.